Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії продовжує радувати своїх глядачів яскравими відкриттями. Вистава «Бенефіс» двох заслужених артистів України – Сергія Чверкалюка та Олександра Щесняка – справжній подарунок до весняних свят. Від самого початку глядачі спостерігають за сценою, на якій повно акторів. Більше 30 артистів зібралися, аби пройти кастинг до концертної агенції. З перших хвилин стає очевидним – глядачам не занудьгувати від гумору та оплесків. «Бенефіс» дає можливість трохи побалуватися. І ми вирішили використовуватися цією ситуацією. Родзинка «Бенефісу» – це можливість реалізуватися творчим задумам, доля яких у повних виставах іноді навіть неможлива. У цьому спектаклі Сергій Чверкалюк та Олександр Щесняк раз за разом перевтілювалися у героїв семи різних відомих вистав – «Летюча миша», «Собака на сіні», «Весілля Фігаро», «Сірано де Бержерак», «Поминальна молитва» та інших. В эти женские праздники, в эти мартовские праздники мы решили сделать и им подарок, и женщинам подарок. Два мужчины, два заслуженных артиста, очень разноплановые, интересные. Святкової яскравості та легкості виставі додає калейдоскоп музичних та хореографічних номерів. Керівники концертної агенції «Все можуть королі» попереджають, отримати незабутні враження від незвичайної вистави можна до 12 березня. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.